А останнє питання щодо субсидії. Ця верифікація там що так, там Там буде? не так страшна верифікація, поясні, скільки, скільки поясні. те, що вчора Кабмін чогось вдруг він скасував норму, яка діяла 20 років. Там підну умовну І в формулі вона була останнє там чотири роки. Це 15%, І він підняв планку до 20% від доходу е, родини при обрахуванні цих субсидій. Тобто, е, ну зрозуміло, це тепер. Буде е, значна кількість населення, позбавлена права на субсидію, бо вони не будуть дотягувати до 20, розумієте, відсотків е, в долі комуналки в доходах. І навіщо вони це зробили? Бо вони ж казали, що їм вистачає цих грошей в рамках 15%. Оце мені якщо чесно. А, мене це, це це, це може бути пов'язано з тим, що обіцяють на 500 гривень мінімальну заробітну е, плату підняти. Mm, ну, Послухайте, якби зростала мінімальна заробітна платня, ну і лишайте все рівно, 15% люди би автоматично виходили з субсидії, розумієте? Uh -huh. Тобто в них збільшилися доходи, а тут вони і збільшили плату, і підняли цю планку. І ще ж буде і верифікація, і уже Тобто, це явно йде на скорочення кількості субсидіантів, обсягу субсидій, але на фоні підвищення тарифів і цін на газ, які будуть однозначно. Я ж боюся навіть вам всім. Сказати нам, що все рівно неминуче рано чи пізно, я думаю, найближчим часом уряд і національна комісія будуть ну, вимушені під під, Підіймати ціну і на електроенергію для населення, розумієте, бо там у нас перехр. Оцей перекіс ціна для населення, ціна для промисловості. Він шалену суму на наступний рік там прогнозується: 60 мільярдів гривень, за які платить в результаті промисловість, транспорт, водоканали, бізнес, комерція от все, що завгодно. А це аномальна ситуація. І навіть і уряд, і ГЕРОС, і весь енергетиніж вони ж бояться навіть зізнатися в цьому, що вони не вирішують цю проблему. А із-за цієї вирішення цієї проблеми не працює енергоринок. І далі пішов, поїхав. Тому я можу, от так резюмуючи, я не знаю, бо може наговорили такого, що нас ніхто не зрозумів. Уряд давно вже, при Грозьмані Цінників, втратив контроль за тарифоутворенням під гаслами лібералізації, та ринковості та децентралізації. Сьогодні і контролю уряду немає, і ринку немає. Як ви думаєте, хто за цей бедлам сплачує? Врешті-решту. Ми з вами на привики вже і отут головна, от, як на мене, зарита собака. Чи ми відновлюємо державне регулювання, достатньо жорстке енергетичного сектору, тарифівщині, чи, чи ми відпускаємо його в автономне плавання під гаслом, рятуйся, хто як може. От два для мене, як на мене, вибори. І уряд, мені здається, вже запутався в цьому визначенні напрямку.